Війська російської армії просунулися у Курській області під час боїв 31 жовтня. Вони рухаються вперед на головному українському виступі. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, війська Російської Федерації здійснили дві механізовані контратаки, які призвели до незначного просування у районі українського плацдарму в Курській області. Та російські і українські війська продовжували бойові дії поблизу Нового Путі, біля Дар'їно, Мартинівки, Новоіванівки, Зеленого Шляху та Плехова. Російське військове командування віддає наказ своїм військам почати фронтовий наступ на Курському напрямку. Та це вже призвело до великих втрат ворога. Тим часом президент України Володимир Зеленський зробив нову заяву про Курську операцію. Він розповів, що Росія дуже хоче, щоб ми вийшли із цієї території. Бо для неї це конкретний ляпас. І вона нічим не захищена тепер. Бо всі слабкі війська в них залишилися саме на території Росії. Ну і всі непідготовлені, небойові підрозділи, які не спроможні захищати свою державу. Тому наша перша операція в Курській області це довела. Росія зараз зосередила там, де не було людей, близько 45 тисяч. І ще буде збільшувати цю кількість. Їм не вистачає їхніх військ. Вони тягнуть туди ще північнокорейських військових. А якщо вони не хотіли відновлювати свою територіальну цілісність там, то для чого вони, окрім своїх військ, ще хочуть отримати північнокорейських військових там? Бо їм не вистачає. Не вистачає своїх сил, збройних сил. Саме це й відбувається. Яка для нас була тактика? Те, що навпаки. Вони хотіли захопити, знищити, вбити наших людей на півночі нашої держави, біля міста Суми. Ми їм цього не дали. Зробили превентивний крок. Президент додав, що Україні не потрібна територія Курської області Російської Федерації. І Україна готова використовувати свою операцію там для дипломатичних і тактичних кроків. Канада намагається переконати інші держави дозволити Україні далекобійні удари по території Росії західною зброєю. Про це розповіла очільниця МЗС Канади Мелані Жолі у Монреалі по завершенні конференції щодо формули миру. Ми схвалюємо застосування Україною далекобійної зброї по цілях на території Росії, оскільки Україна потребує цього для самозахисту. Ми також намагаємося переконати інші країни пристати на цю позицію. От Норвегія у новому пакеті військової допомоги на 500 мільйонів євро передасть для України винищувачі F-16 і системи ППО «Насамс». Про це на Київському безпековому форумі заявив директор Департаменту міжнародного співробітництва Міноборони Геннадій Коваленко. За його словами, під час візиту до Одеси міністр оборони Норвегії Бьорн Арільдграм оголосив про черговий пакет допомоги і додав, що Норвегія також заявила про готовність інвестувати в українську оборонну промисловість. Також Норвегія виступає за зняття усіх обмежень на застосування силами оборони України зброї, наданої міжнародними партнерами. Про це під час конференції щодо формули миру у Монреалі заявив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Друзям і прибічникам України не слід казати їй оборонятися зі зв'язаними за спиною руками. Нам варто дозволити Україні самій обирати, як застосовувати надану зброю для досягнення максимального ефекту. Держави зі складу конференції в Монреалі взяли на себе зобов'язання щодо повернення усіх полонених і депортованих українців. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначив, що Україна отримала від цієї конференції конкретні результати, на які очікують багато українських сімей. Він розповів, що низка країн взяли на себе зобов'язання сприяти поверненню незаконно вивезених українців. Сибіга каже, що за участі цих держав створена мережа, яка працюватиме над поверненням дітей. Пані міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі уточнила, що це за країни і яка їхня безпосередня функція. Хочу подякувати Катару, Ватикану та Південній Африці за те, що вони будуть посередниками у процесі переговорів щодо повернення дітей. Також хочу подякувати Катару та Литві за те, що вони будуть транзитними країнами для повернення цих дітей додому. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам за те, що вони залишаються посередниками у переговорах щодо обміну військовополоненими. Тим часом Фінляндія наклала арешт на 40 об'єктів російської нерухомості на понад 35 мільйонів євро.
Відповідно до рішення уряду, незахищена дипломатичними привілеями нерухомість буде конфісковуватися у рахунок 5 мільярдів євро виплат українському «Нафтогазу». Такі дії ґрунтуються на рішенні, винесеному Міжнародним арбітражним судом у Гаазі ще у квітні 2023 року. Також влада Фінляндії арештувала ділянку пляжу, що належить російській державі і використовувалася для відпочинку дипломатів. Це рішення є частиною глобальної стратегії «Нафтогазу» зі стягнення компенсації за збитки, завдані захопленням активів компаній групи в Криму, згідно з рішенням Гаазького арбітражу. Це також перший публічно відомий успішний арешт активів поза межами України на виконання арбітражного рішення у справах за позовами українських компаній до Росії щодо експропріації майна в АР-Крим у 2014 році. Він є проміжним кроком на шляху до фактичного стягнення активів на користь групи «Нафтогаз». Ну і в свою чергу на Росію уже навіть закликали до дій у відповідь. Посольство Російської Федерації у Фінляндії заявило, що 29 жовтня отримало від виконавчої служби Фінляндії список з понад 40 об'єктів нерухомості, на які і був накладений арешт. Ну, згідно з повідомленням, половина майна – це дипломатична власність, зокрема, резиденції дипломатів. От Швейцарія приєдналась до санкцій ЄС проти Білорусі, що були запроваджені ще у червні. Як повідомляється на сайті швейцарського уряду, санкції включають заборону інвестицій в енергетичні компанії Білорусі, а також експортні та імпортні обмеження. Окрім цього, заборонено купувати та імпортувати золото, алмази, вугілля та сиру нафту з Білорусі чи походженням звідти. Під заборону потрапили і білоруські предмети розкоші, товари, які призначені для нафтопереробки та зрідження природного газу, авіаційне пальне та паливні добавки, товари для морського судноплавства. Також деякі обмеження поширені і на транзит через Білорусь. Відтак, експортери відтепер зобов'язані заборонити реекспорт певних товарів з третіх країн до Білорусі. Зокрема, це стосується обладнання, що використовується у війні проти України. Ну і станом на цю мить маємо ще таку інформацію. Як стало відомо про 1000 гривень, яку мають виплатити всім українцям, у соціальних мережах одразу почали поширювати шахрайські посилання за програмою «Є підтримка». На це вже відреагували в Міністерстві соціальної політики України і навіть зазначили, що всю достовірну інформацію щодо оформлення грошової підтримки в розмірі 1000 гривень буде розміщено на офіційних ресурсах уряду. Ну а можливість одержати ці кошти в рамках програми «Зимова є підтримка» буде здійснюватись через офіційний застосунок «Дія». У мережі, зокрема серед телеграм-каналів, ширяться посилання на фейкові акаунти Міністерства соціальної політики, які нібито обіцяють виплати тисячі гривень від держави. Мінсоцполітики звертається до всіх громадян і засобів масової інформації, які можуть поширювати ці дані. Не довіряйте таким повідомленням і не переходьте за відповідними посиланнями. Це шахрайські ресурси, перехід на які вимагає персональні дані карток, у результаті чого шахраї можуть отримати доступ до ваших коштів. Тому будьте уважні та не переходьте за підозрілими та невідомими посиланнями. Ну і до міжнародних подій. І в Іспанії не вщухає злива, яка вже забрала життя понад 150 людей. До пошуку тіл загиблих і ліквідації наслідків іспанський уряд залучив військових. Про це розповіла пані міністр оборони країни Маргарита Роблес. Вона уточнила, що до першої групи 1200 військовослужбовців долучаються ще 500. За даними місцевих ЗМІ, серед зниклих безвісти є декілька власників та топ-менеджерів відомих компаній. Сильні зливи у регіоні продовжуються, тому для деяких районів знову було оголошене червоне попередження. Місцева влада закликала людей без потреби не виходити з домівок та перенести поїздки. У муніципалітеті Сот-де-Чера у Валенсії евакуювали понад 50 людей з низинних районів міста через ризик прориву місцевої греблі. Південно-корейська опозиція намагається блокувати відправку військових консультантів до України. Опозиційна демократична партія Тобура з посиланням на статтю 60 Конституції Республіки Корея попередила про намір оголосити вотум недовіри міністру оборони країни Кім Йон Хену, якщо уряд ухвалить рішення про відправку корейських військових до України без згоди парламенту. Нагадаю, Сеул вивчає можливість направлення в Україну спостережної групи, до складу якої увійдуть співробітники військової розвідки.
Головною метою їхньої діяльності стане збір та аналіз відомостей про тактику бою північнокорейських військових. Але опозиція назвала такі дії з боку адміністрації Юн Сук Йоля надзвичайно небезпечним актом добровільної участі у проксі-війні між Північчю і Півднем. Це була цитата. Оскільки членів такої групи можна використати для проведення психологічних операцій проти КНДР або для допитів північнокорейських військових, які потрапили в полон. Ну і, Олексо, я тут одразу нагадаю, тому що це варто також згадати, що ось ця демократична партія, тобто опозиційна сила, вона має більшість у їхньому парламенті. І вона також виступає категорично проти передачі зброї Україні. Вони бояться, що це назавжди зруйнує їхні відносини із Російською Федерацією. Тож, все це теж свідчить про те, що там зараз непроста і внутрішньополітична ситуація в самій Південній Кореї. І це також важливо. Ну, насправді, окрім того, що вони мріють повернути певні добросусідські взаємини з Північною Кореєю, але усвідомлюють, що це вони не зроблять без контактів з Російською Федерацією, це одне. Але знаєш, що мене особливо так непокоїть? Те, що політичні сили втручаються в роботу розвідки. Військова розвідка – це, по суті, той останній запобіжник, коли рухне все. Не дай Боже. Останній запобіжник, який гарантуватиме збереження держави, який достане нові секрети, який принесе розуміння в країну того, що відбувається в Україні і як відбувається сучасна війна. І коли твої ж політики або там твої ж народні депутати забирають у тебе саму можливість бути освіченим, тобто підготовленим до війни, це має досить дивний вигляд. Відтак з'являються думки, то кому, даруйте за термін, підмахують от ті так звані демократичні сили? Так, опозиція, це теж питання. Так, але все ж таки міністр оборони Південної Кореї заявив, що направлення групи спостерігачів або аналітиків в Україну є очевидним завданням південнокорейських військових, яким необхідно вивчати тенденції сучасної війни, власне те, про що ми говорили. Міністр оборони Південної Кореї про це сказав так після зустрічі з главою Пентагону Ллойдом Остіном у Вашингтоні. За його словами, за всю історію багатьох різних воєн, включно з війною в Іраку, вони неодноразово надсилали групи моніторингу і аналізу досвіду бойових дій у воюючі країни. І такі спостерігачі аналізують тенденції сучасної війни та різні її аспекти. Можемо почути. Це набуває особливого значення зараз, коли ми підтвердили передислокацію північнокорейських військ у Росію. Бо дозволить нашим аналітикам дізнатися про пересування і тактику дій північнокорейських військ. Тож, якщо таку команду не направляти в Україну, це означатиме невиконання обов'язків. Пізніше, під час окремої зустрічі з корейськими журналістами, Кім підкреслив, що йдеться саме про аналітиків, і Сеул не розглядає відправки військ на підтримку України у відповідь на направлення Пхеньяном своїх військових для допомоги Російській Федерації у війні проти України. Направлення моніторингової або аналітичної групи безперечно необхідно для нашої армії та уряду для врахування при підготовці до певної надзвичайної ситуації, яка може виникнути в майбутньому. Він також висловив припущення, що в обмін на масштабну військову допомогу КНДР Росія може передати Пхеньяну передові зброєві технології для розробки ракет, розвідувальних супутників та атомних підводних човнів. А от міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Те Юль заявив, що рішення про надання Україні військової допомоги залежатиме від рівня співпраці між Північною Кореєю та Росією. Про це він повідомив на брифінгу з американськими колегами у Держдепартаменті США. Чо Те Юль зазначив, що Південна Корея уважно стежитиме за розвитком ситуації, перш ніж ухвалити відповідне рішення, і утримався від розкриття деталей. Ми повинні уважно відстежувати рівень співпраці сил КНДР з Росією та яку компенсацію КНДР отримає від неї, перш ніж ухвалювати рішення щодо збройної підтримки для України.
Тижнем раніше ми чули значно жорсткіші заяви з боку Сеула. 22 жовтня стало відомо, що Південна Корея розглядає можливість відправки своїх військових в Україну після того, як КНДР відправила війська на підтримку Російської Федерації. Повідомлялося, що уряд і військові Південної Кореї розглядають план відправки відповідної кількості персоналу, включно з офіцерами розвідки, що спеціалізуються на Північній Кореї, та експертами з ворожої тактики в Україну. Тоді ж почалися розмови про передачу Україні летальної зброї. Але, схоже, розмови із американськими партнерами щось поміняли. Своєю чергою Україна таки офіційно звернеться до Південної Кореї з запитом про надання зброї. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю південнокорейському телеканалу. Ну і президент додав, що в цьому також інтерв'ю поділився він думками про небезпеку, яку становить залучення північнокорейських військових не лише для України. Ну і про те, чому важливо протистояти цьому разом. І ось, за словами глави держави, досі Київ і Сеул поводилися достатньо обережно щодо один одного. Ми вели себе дуже обережно відносно Південної Кореї. Так само Південна Корея вела себе достатньо обережно щодо постачання Україні. Одна справа – допомагати фінансово або гуманітарно, медично Україні, а інша справа – допомагати зброєю. І тому зараз, після того, як Північна Корея отримала реальний офіційний статус людей, які прийшли воювати проти громадян України, наш запит буде детальним. Він буде разом з моїм представником, який приїде до Південної Кореї найближчим часом. І ми будемо говорити про зброю. Я не знаю, що мені відповість Південна Корея, але ми б дуже хотіли, щоб нам допомогли. Так, беручи до уваги і артилерію, і протиповітряну оборону, і ще деякі важливі речі. Тим часом адміністрація президента США Байдена намагається зараз вплинути на режим Кім Чен Ина в КНДР і не допустити участі північнокорейських військ для участі у війні проти України на боці країни-агресора Російської Федерації. Про це пише видання The New York Times і додає, щоб передати погрози Північній Кореї, офіційні особи Сполучених Штатів Америки ведуть зараз переговори з Китаєм. Ну, а в свою чергу видання The Time пише, що Південна Корея і Сполучені Штати Америки провели навчання з імітаційного удару по об'єктах у Північній Кореї. І ось приблизно 110 літаків взяли участь у демонстрації сили, що відбулася після випробування міжконтинентальної балістичної ракети Пхеньяном. Південнокорейські та американські винищувачі здійснили імітацію бомбардування північнокорейських цілей після запуску міжконтинентальної ракети, здатної досягнути американського материка. Під час навчань літаки завдали удару по макетах пускових установок Північної Кореї. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що ці масштабні спільні повітряні маневри продемонстрували готовність і здатність Південної Кореї та Сполучених Штатів ефективно протистояти ядерним і ракетним загрозам з боку Пхеньяна. Навчання відбулося незабаром після запуску нової міжконтинентальної балістичної ракети КНДР, яка досягла максимальної висоти 7 тисяч кілометрів. І це у 17 разів більше від висоти орбіти Міжнародної космічної станції. Запуск став черговим етапом удосконалення технології Північної Кореї, що свідчить про прогрес у розробці ракет на твердому паливі. Ну і Китай, схоже, також вирішив продемонструвати силу і оприлюднив масштабні морські навчання. Про це повідомляє видання Сіньхуа, яке виклало відео показового виступу флоту і авіації Піднебесної. Збройні сили КНР вивели два авіаносці у Південно-Китайське море. Як пише видання, вперше в історії китайські авіаносці Ляонін і Шаньдун провели навчання з формування двох авіаносців у Південно-Китайському морі. Дія базується на реальних сценаріях бойових дій. Єдине, що тут хочеться сказати, яким краєм от у цьому протистоянні, мені б дуже цікаво було зрозуміти, я думаю, що ми поставимо це питання експерту, нашому військовому так. експерту. От ми бачимо розклад сил. Сполучені Штати з Південною Кореєю проводять навчання. Щось проводить КНДР у себе, а Китайська Народна Республіка проводить наступне навчання з протистояння. Ми говоримо про те, що ми можемо, якось ситуація в Україні впливає на саме те протистояння, і що саме українське питання може спровокувати ось
Третю світову війну, коли зараз у Південно-Китайському морі вже така напруга, що, даруйте, аж дзвенить. Ну, я думаю, що наші сусіди чітко відчувають те, що відбувається, тому що Польща, наприклад, розпочала зведення фортифікаційних споруд на кордоні з Росією та Білоруссю в межах масштабного проєкту, який має захистити Польщу від ймовірного навали з боку Білорусі та Росії. Називається проєкт «Щит Схід». Про це в мережі X написав глава польського уряду Дональд Туск, передає «Укрінформ». Будівництво «Щит Схід» розпочалося, каже він. Перші роботи ведуться біля кордону з Росією, додаючи до повідомлення фото роботи екскаваторів з копання траншей. Від Росії та Білорусі відгородяться парканом та укріпленнями загальною довжиною у 700 кілометрів. Кордон облаштують системами викриття і оповіщення, передовими базами, логістичними вузлами і системами протидії безпілотникам. Вартість цього захисного бар'єру складе понад 2,5 мільярди доларів. Раніше «Укрінформ» публікував інтерв'ю тимчасового повіреного Польщі в Україні Петра Лукасевича, який зазначив, що проєкт «Щит Схід» призначений для захисту від вторгнення з боку Росії і Білорусі і базується на українському досвіді. Два роки тому Польща вже побудувала на кордоні з Білоруссю огорожу заввишки 5,5 метрів і завдовжки 186 кілометрів, яку обладнала систему електронного моніторингу у відповідь на спробу міграційного тиску з боку Російської Федерації та Білорусі. Міністр охорони здоров'я Ляшко зробив нову заяву щодо скандальних МСЕК. Так от, замість 528 МСЕК тепер працюватиме команда експертів-лікарів. А ще, як повідомив Ляшко, вже є навіть новий законопроєкт реформи МСЕК, і його наразі вивчає уряд. Але відомо, що нова система буде цифровізована, щоб зменшити ризик корупції та людський фактор. Ну а центральну МСЕК таки ліквідують до кінця року. Ну а очільників нинішніх МСЕК взагалі не допустять до роботи в оновленій системі. Ну і тим часом, поки Ляшко заявляє ось це, ми маємо ще одну новину. Тому що буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про те, що у Києві знову затримали лікарку та військового, які, а ось тут увага, вимагали 5 тисяч доларів за інвалідність у бійця, який був поранений під Бахмутом. Підозрювані заявили ветерану, що він не, якщо він не заплатить усю суму, то йому анулюють вже призначену першу групу інвалідності. Військовий же хотів оформити другу групу. Ну і ось, як бачите, під час обшуків вилучили 46 тисяч гривень, майже 87 тисяч доларів та ще майже 4,5 тисячі євро. Наразі, звісно, як завжди, вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, ну і буде тривати слідство. Давайте послухаємо. Оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та слідчі слідчого управління поліції Києва заблокували ще одну корупційну схему отримання груп інвалідності. Лікарка одного зі столичних медичних закладів разом зі своїм спільником військовослужбовцем вимагали неправомірну вигоду з ветерана, учасника бойових дій, зарахованого до запасу у зв'язку з отриманими пораненнями на фронті, зокрема й в Бахмуті. Маючи корупційні зв'язки в одній із МСЕК, фігуранти вимагали 5 тисяч доларів за допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням, також за їхнім сприянням, другої групи інвалідності. Чоловік звернувся за допомогою до поліції, тож 30 жовтня поліцейські затримали обох фігурантів після отримання ними неправомірної вигоди у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру. Під час обшуків за місцями мешкання затриманих, а також за місцем знаходження одного з центрів медико-соціальної експертизи, поліцейські вилучили гроші в іноземній та національній валюті на загальну суму понад 3 мільйони 800 тисяч гривень. 68 печаток та штампів лікарів, лікарень та районних ТЦК, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, а також медичну документацію. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони центрального регіону. І вибачте, але от знову якесь кляте дежавю. Корупційна схема, вимагали, вилучили працівники лікарської комісії МСЕК.
І зараз от на цьому моменті нам з Олексою потрібно тепер говорити про те, що незламні українці, підтримуйте Збройні Сили України, донайте, долучайтеся до збору. Я не знаю, де брати ці слова. Послухай, насправді тут інша ситуація. В мене одне питання. Якщо от виявиться, що справді от вони винуваті, бо вони ж до того моменту, як суд не визначить їхню провину, вони не винуваті, що вважаються. Це ж презумпція. Так от, коли встановлять їхню провину, в мене буде одне питання. Що ж ви, п'явки такі, не виїхали кудись подалі з України разом з тими, хто виїхали? Так тих людей хоч хочеться повернути назад, а ви десь там собі залишаєтеся, тому що ви тільки погіршуєте тут всередині. У вас зараз тут, даруйте, жнива свінокос осінній, та? Люди реально стикаються з просто повним розпачем. Це вже складається, знаєш, в один логічний ряд з тим, як вибивають з дружин загиблих бійців якісь гроші, які вони начебто отримують від держави, їм вішають якісь так. Борги. Тут ці з інваліда, або не з інваліда, а з бійця, який був поранений, беруть гроші за отримання інвалідності. Тобто він там захищав нашу країну, повернувся усіх сюди. Їх захищав. Ну, всіх нас захищав, абсолютно. Він повернувся сюди, йому потрібна увага, допомога, йому потрібні навіть ті самі пільги, як інваліду, а ви трясте з нього, виймаєте останню копійчину. Це просто такий нонсенс, але насправді ось в організму є такий приклад. Коли виникає якесь таке інородне тіло, то організм навколо нього робить оболонку, з якого це інородне тіло потім виштовхується. І от я сподіваюся, що ми, як один великий організм, велика Україна, просто зробимо таку оболонку і виштовхнемо з себе цих, складно назвати громадян, так, цих людей, цих осіб. І будемо робити свою справу. Вони нам у перемозі точно не завадять. Ми їх викинемо, а далі будемо рухатися самі. Так, я абсолютно з тобою погоджуюся, бо більше я дуже хочу, щоб такі новини, вони не вибивали землю з-під ніг, і щоб дійсно українці розуміли, що ми поборемо і внутрішніх ворогів, усіх тих, хто підриває нашу віру у допомогу. Ну і, звісно, донати щоденні. Ніхто не відміняв, тому хай йому, як то кажуть, грець, донатимо, підтримуємо Збройні Сили України попри все, бо ми нікому не віддамо нашу Україну. Разом до перемоги. І залишайтесь 24-ми.